Надійне місце безпеки в Івано-Франківському медуніверситеті ремонтують протирадіаційне укриття. Це одна із найстаріших у місті захисних споруд, зведена ще у далекому 1956-му. Площа об'єкту – 144 квадратних метри. І у випадку надзвичайної ситуації він здатен на 2 доби прихистити 115 людей. Саму назву каже протирадіаційне. Тобто це в тому випадку, коли буде задіяні засоби ураження, пов'язані з радіоактивним випромінюванням. Ну, не хотілося б нікого лякати, не дай Боже, ядерні якісь удари і так далі. Отаке. Або якісь хімічні забруднення. Якщо у випадку якихось там бомбових ударів, там артилерійських, воно також виконує свою функцію, як звичайне сховище. Бачите, воно спеціально зміцнено, ця споруда, отакими балками, які надають можливості своду, наприклад, стелі провалитися сюди. Тобто воно витримує всі ті нагрузки. 3 роки тому в укритті частково вдалося провести ремонт. Нині роботи масштабніші. Водопровідну мережу замінили із старої металевої на сучасну. Модернізували освітлення і взялися за відновлення встановлених понад 60 років тому захисних герметичних дверей. Та найважливіші роботи здійснили у серці протирадіаційного укриття – приміщенні, де розташований фільтровентиляційний агрегат. Його призначене основне – іде забор повітря ззовні, по цьому трубопроводу попадає на фільтр, проходить через фільтра на агрегат, який вентилятор фактично, він засасує повітря і проштовхує його через систему цих трубопроводів в само укриття. Тобто сюди поступає забруднення повітря, а сюди вже пройде очистку фільтрів, виходить вже абсолютно чисте повітря від радіоактивних, від отруйних речовин, від пилу. Повністю був помінен оцей агрегат основний. Це вентилятор, так сказати, з електропривідом повністю був змінений. І були змінені фільтри. Ну, щоб ви собі розуміли, на даний момент абсолютно новий фільтр, вартість його порядка 30 тисяч гривень. Ремонт медуніверситет проводиться мотужки. Роботи виконують працівники господарського відділу вишу, а необхідне обладнання закупили виключно за кошти закладу. Попереду ще відновлення аварійного виходу з укриття та умеблювання об'єкту столами, ліжками і стільцями. Завершити усе планують до кінця тижня. І тоді, переконують у виші, захисна споруда буде цілком готова виконувати своє призначення. Протирадіаційне укриття розраховане виключно на адміністрацію закладу, а ось студенти та викладачі у випадку надзвичайної ситуації можуть тимчасово укритися у підвальних приміщеннях. Тут теж усе готове. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.